Вітаю у студії Лідія Середюк. Новини України. Про результати розслідувань лютневих подій на Майдані розповів керівник Департаменту спеціальних розслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. За його словами, 50 осіб визнали винними, двох засудили до в'язниці, але одного з них звільнили за законом Савченко просто в судовій залі. Нині 57 обвинувальних актів передали до суду. Перший з них у 2015 році до столичного Святошинського щодо 5 працівників Беркуту. Загалом за час розслідувань про підозру повідомили більше як 400 осіб. Деякі підозрювані досі працюють у правоохоронних органах. Прокурор повідомив, що в розшук оголосили 102 особи. В тому числі зверталися до Інтерполу. Однак там в обвинувачених причетності до розстрілу на Майдані державних чиновників та правоохоронців вбачають ознаки політичних переслідувань. Горбатюк додав, що більшість розшукуваних переховуються у Росії. Тамтешня генпрокуратура відмовила в міжнародній співпраці з нашою державою у боротьбі зі злочинністю. Займають високі посади. Один в Нацгвардії, двоє в Нацполіції. А крім того, загалом цифра – це, якщо не помиляюсь, 12 осіб, які продовжують працювати. На це і низові ланки, в тому числі підрозділ, який був реорганізований, колишній «Беркут». Клопотання слідчих про відсторонення судом не задовольняються, а представниками Міністерства внутрішніх справ самостійно не вживаються жодних заходів для того, щоб провести власне службове розслідування. З нагоди 4-ї річниці Революції Гідності в Івано-Франківську традиційно вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Зокрема, Романа Гурика, студента Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Сьогодні його згадали викладачі і студенти. Далі – Вікторія Ковцун. В Прикарпатському університеті сьогодні традиційне віче на честь героїв Небесної Сотні. Саме тут до подій на Майдані вчився Роман Гурик. Його дідусь Мирослав згадує, що 4 роки без внука минули важко. Був як всі студенти, безшабашні, як говорять, знаєте, все десь колеги витягнуть з хати, то він десь сам піде, то когось підніме, то... А от їздити до Києва, це в нього було просто його за милу душу. Він просто от їхав, тому що там хлопці були, там було товариство, чекали його друзі, і він не міг тут сидіти. За словами ректора Прикарпатського університету Ігоря Цепенди, у вузі подвиг хлопця добре пам'ятають, адже серед студентів є і ті, хто був з Романом Гуриком пліч-о-пліч. Для яких це був злам. Життєвий злам, оскільки вони зрозуміли не тільки ціну людського життя, оскільки втратили свого колегу Романа Гурика, але з іншого боку вони так само відчули ціну незалежної України. І вони вирізняються від студентів інших поколінь нашого 25-річчя, від тих, що дійсно вони мають такий громадянський обов'язок. Символічно, саме сьогодні студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника отримують дипломи магістрів. У їх числі мав бути і Роман Гурик. Вікторія Ковцун, Роман Кочержук, ТРК, Карпати. Імпровізовані барикади та фотовиставку організували у середмісті Івано-Франківська. Як вшановували пам'ять загиблих на Майдані, розповість Діана Коржук. На Вітчевому майдані Івано-Франківську спорудили символічні барикади, з яких читали поезії про Революцію Гідності. Тут також проходила фотовиставка на світлинах події Революції Гідності. Голос Франківського майдану Ростислав Микитюк каже, що з того часу багато чого не змінилося. Зміни відбулися лише у свідомості українців. Для мене це день, коли пішли найкращі хлопці Небесну Сотню, які віддали своє життя за те, щоб ми жили краще. А що змінилося? Я вважаю, що мало що змінилося від того часу.
Спруджували барикади та наглядали за вогнем хлопці з національного корпусу. Серед них Назар Стефурак. Каже, що після Революції Гідності українське суспільство стало українською нацією. 4 роки назад люди без підготовки, без якихось бойових навичок, вони просто йшли під кулі. Йшли під кулі заради того, щоб вибороти Україні якусь свободу. Для того, щоб нарешті олігархічні оці клани і кола, вони перестали управляти нами з вами, українським народом і українською нацією. Урочистості з нагоди вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні Івано-Франківську завершилися ходою громадськості вулицями міста до меморіального скверу, де провели віче реквієм. Діана Коржук, Роман Кочержук, Терка, Карпати. Сьогодні, 20 лютого, Долинський районний суд Івано-Франківської області повернув прокурору обвинувальний акт у кримінальному провадженні про обвинувачення Руслана Коцаби. Про це повідомляє Долинський районний суд. У четвер в помешканнях івано-франківців може стати холодніше. Через мільйонні борги теплопостачальних компаній перед «Івано-Франківськгаз» можуть припинити подачу газу. Докладніше в сюжеті Мар'яни Басалиги. Частково обмежувати постачання газу в котельні міста «Івано-Франківськгаз» розпочне у четвер, 22 лютого. Причиною цьому – борги теплових компаній. Станіславська теплоенергетична компанія та Теплокомуненерго загалом боргує майже 14 мільйонів гривень за послуги розподілу газу. Комерційний директор «Івано-Франківськгаз» Віктор Кедик каже, також минулого січня СТЕК відбирала газ без підтверджених обсягів споживання. Через це «Укртрансгаз» застосував до «Івано-Франківськгаз» штрафні санкції – 36 мільйонів гривень. Обмеження буде відбуватись так, щоб ми дотримали безпеку систем теплопостачання, тобто щоб не було їх розмерзання, але гарантувати те, що теплопостачальні підприємства зможуть надавати якісні послуги, ми не можемо. Тобто це може грозити для мешканців, для бюджетних установ тим, що в їхніх оселях буде холодніше, ніж має бути. Директор Івано-Франківськ Теплокомуненерго Василь Рущак каже, на відміну від СТЕК мають ліміти на газ. Проте вже 2 місяці не отримують відшкодування за субсидії, а це понад 42 мільйони гривень. Якщо кошти не будуть виділені з державного бюджету, підприємство не має обігових коштів для того, щоб покрити ту заборгованість. Через невідповідність тарифу і заборгованість збільшується. Державний бюджет заборгував перед теплопостачальними підприємствами, і вони в такій ситуації є заручниками, і в першу чергу це теплопостачальні підприємства. І знову ж таки через невиділення коштів і з попільних субсидіях. Якщо «Нафтогаз» відключить газ, будемо страйкувати. Таку заяву зробив міський голова Руслан Марцінків сьогодні під час оперативної наради. Якщо вони обмежать газопостачання, люди будуть мерзнути, то місцеві органи влади будуть страйкувати проти бездіяльності уряду. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Вчора, 19 лютого, у 4-поверховому будинку на вулиці Воронова в Івано-Франківську трапилась пожежа. Вогонь знищив коридор житлової квартири, меблі та вхідні двері. Деталі розкаже Галина Марійчин. Загорання сталося у квартирі на 2-му поверсі. До місця пожежі зразу ж було направлено вогнеборців 1-ї пожежно-рятувальної частини Івано-Франківська, каже речниця обласного управління з надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна. 19 лютого о 18:32 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в одній із житлових квартир у місті Івано-Франківську по вулиці Вороного. До місця події одразу було направлено чергові пожежно-рятувальні відділення міста Івано-Франківська. По прибуттю з'ясувалося, що пожежа виникла в квартирі на 2-му поверсі житлового будинку. Ще до приїзду рятувальників медики госпіталізували 19-річну дівчину, яка вистрибнула з балкону квартири, де виникла пожежа. Її доставили в травматологічне відділення міської клінічної лікарні номер 1. Хвора доставлена до нас карета швидкої допомоги близько 8 години вечора. Травму отримала в результаті падіння з висоти 2-го поверху. При направленні встановлено діагноз забій поперекового відділу хребта і забійні садно обох кіст. Хвора обстежена, госпіталізована. На даний момент отримує курс консервативного лікування. Стан хворої стабільний. Хвора готується на амбулаторне лікування по місцю проживання. Сама ж потерпіла каже, що в час, коли розпочалася пожежа, перебувала у своїй кімнаті. Коли побачила, що горить, вибігла на балкон та почала просити про допомогу. Я вийшла в ту кімнату, бачу, зайнялися двері і просто там вогонь, ну, в коридорі.
І я просто не знала вже, що мені робити. Я, ну, розгубилась. Потім вирішила йти на балкон, тому що своєї кімнати там були подвійні вікна, я би ніяк не вибралася. Через двері там все було просто в вогні. То я пішла на балкон, розбила скло і кричала людям на допомогу. Чоловіки підбігли, я вистрибнула. Також під час засіння пожежі в одного із рятувальників вистрілили із травматичної зброї. Вогнеборець не постраждав, куля влучила пожежну каску. На першому поверсі в той час спав літній чоловік в стані алкогольного сп'яніння. Коли він почув шум у коридорі, прикинувся, взяв пневматичну гвинтівку, наразі її називають уздушка, вийшов з уздушкою в коридор і вистрілив один раз у бік рятувальника. Куля з пневматичної гвинтівки або з уздушки потрапила у шолом. Рятувальник не отримав жодних травм. Рятувальник жодних претензій до нападника не висунув, каже Микола Гурак. Також він відмовився писати заяву. Зі стрільцем провели роз'яснювальну бесіду та відпустили. Галина Маріщина, Андрій Шустикевич, Роман Булелек, ТРК «Карпати». Процедура відвідин лікаря звична для більшості українців зазнає змін. Щоб потрапити на прийом до спеціаліста, потрібно буде самостійно зареєструватися в системі Medix та укласти договір між пацієнтом та лікарем, так звану декларацію. Подробиці дізнавалась Марія Касько. Перший крок до підписання декларації – зареєструватися в обраній поліклініці через систему Medix та обрати лікаря. Після цього пацієнт повинен прийти в поліклініку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Вже у кабінеті лікаря кожен відвідувач повинен надати документи для вводу даних у систему, перевірити дані у роздрукованих примірниках декларації, підписати їх та забрати власний примірник. Терміни підписання декларації вони будуть стартувати з 1 квітня. Тобто то, що зараз відбувається на даний момент, це пацієнти приходять до лікарів, скажімо, шукають свого лікаря, обирають собі того свого лікаря, але зараз підписання декларації, таке, як воно має бути з e-health, не відбувається. Воно буде відбуватися тільки з 1 квітня, тоді, коли вже, ну, можливо, з 1, можливо, з 10, тоді, коли якби МОЗ, ну, це дасть старт цій системі. Підписавши декларацію, пацієнт матиме право на безкоштовний пакет медичних послуг. Безкоштовний пакет послуг надання первинної допомоги. Буде огляд лікаря, профілактичні всі умови, вакцинація, ревакцинація, також аналіз крові, загальні сечі, ЕКГ, спірографія, флюорографія, все буде йти безкоштовно. Якщо людина не буде записана до лікаря, то всі медичні послуги, яка вона буде звертатися в заклад, будуть надаватися тільки платно. Пацієнтка третьої міської поліклініки Рома Затварська проти таких нововведень. Мене і це зараз влаштовує. Оце якби приходжу в реєстратуру, беру до лікаря, мене направляють, лікар пише, та тепер пишуть страшну хмару паперів. Ти чекаєш і чекаєш, коли скінчиться писанина і коли тебе обслужать. Це я не знаю, чи це добре. А люди мовчать, тому що люди не хочуть наражатися на те, що вони не є прогресивні, що їм це завжди треба ніби йти вперед. Не треба валити то, що добре. За словами головного лікаря міської поліклініки номер 3 Наталії Ветухи, про захист персональних даних пацієнтам хвилюватися не варто, адже уся інформація в системі буде конфіденційною. Марія Касько, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Можливості створення туристичного екошляху в регіоні Дністровського каньйону. Тема сьогоднішнього обговорення, в якому взяли участь представники громадських організацій, органів місцевого самоврядування та туристичного бізнесу Прикарпаття. Зустріч відбулася в Івано-Франківському обласному центрі розвитку туризму. Там побувала Олександра Берчак. Означити проблеми і перспективи розвитку туристичної інфраструктури у Дністровському каньйоні. Головна мета зустрічі, результатом якої має стати написання стратегії розвитку туризму в даному регіоні. Дністровський каньйон, ви знаєте, що це у нас дуже перспективна рекреаційна зона з величезним потенціалом для екотуризму. Але, на жаль, в цій зоні у нас сьогодні недостатньо розвинута відпочинкова рекреаційна інфраструктура. Звичайно, ця інфраструктура має бути екофрендлі, без величезних готельних комплексів і так далі. Для підвищення потенціалу відвідуваності цієї території Українська асоціація активного та екологічного туризму розробила проект «Зелені шляхи». Це багатофункційні маршрути для пересування вздовж природних коридорів історичних торгових шляхів рік залізниць. Сьогодні ми будемо говорити в першу чергу про територію близько до Дністровського каньйону. Не тільки сам каньйон, а і місцевість, яка поряд з каньйоном.
От, тому називаємо це в туризмі туристичною дестинацією. І, власне, наше завдання в тому, щоб ця дестинація запрацювала, щоб запрацював і лівий, і правий берег. Треба залучати і місцеве населення, і інвесторів, і також органи самоврядування. Мережа Greenways це дає можливість якраз налагодити механізм співпраці між цими трьома гілками. І від цього виграє також і природоохоронний об'єкт, як Дністровський регіональний ландшафтний парк, оскільки ті люди, які будуть приїжджати, будуть поселятися у людей, будуть харчуватися в тих закладах харчування, вони також будуть користуватися послугами екологічних маршрутів, які будуть створені. За даними Міжнародної асоціації екотуризму, за останні десятиліття екологічний туризм є найдинамічнішим, зростаючи щорічно більш ніж на 20%. Олександра Берчак, Ігор Струк, ТРК Карпати. Карина Ткачук із села Загвіздя Тисменського району стала учасницею чемпіонату Європи з таеквондо, який відбудеться в естонській столиці Талін. Змагання проходитимуть з 23 до 26 квітня, але щоб узяти участь, потрібно щонайменше 600 євро. Кошти збирали односельці та усі небайдужі. 11-річна Карина Ткачук є трикратною чемпіонкою України з таеквондо, володаркою понад півсотні медалей, більшість яких золоті. Зараз має червоний пояс, планує володіти чорним. Це усі новини на сьогодні. У студії для вас працювала Лідія Середюк. На все добре.